То дерево, то метал. То можна поєднати, то можна не поєднати. Прийде тебе дитина і запитає: тато, що би ти мені порадив по харчуванню, по тренуванню? Що ти їй скажеш? Глибоке, не просто там я фотограф, роблю фотографії. Ні-ні-ні, щось таке глибше. Тобто, чого ти хочеш досягнути, які цінності наразі ти здобув, такого плану. Ну, я, як, наприклад, як працюю, то мій час тарифікується там, умовно, $20-30 за годину. Так? Тобто, ти би просто не здобув свого результату, так, і втратив би надію. Якби я навіть почав розбиратися з тими нутрієнтами. Окей, погнали. Чути мене? Ну, можна краще. Тепер? Ще каплю. 1-2, 1-2. Ну, в принципі, нормально. А мене нормально чути? Тебе прекрасно чути. Ну, все. Ти помолодів, Олег? То на сосисках так? Ні, сосиски майже не вживаю. Сосиски я вживав, коли жив біля Шувару. Біля Шувару? Так. Я тобі, до речі, список завдань підготував, запитань, таких провокативних. Олег їх не знає, цих запитань, і ми сьогодні будемо їх розбирати. Ти ж для мене теж підготував запитання, як ми домовлялись? Провокативні, злі, агресивні, які будуть вести інтригу. Ну, попробуємо. Добре. Олеже, ну, давай так, я би хотів про тебе трішки дізнатись, потім я розкажу своє бачення стосовно тебе, як ти взагалі дієш, наскільки мені відомо про тебе. А ти от про себе розкажи трошки, хто ти, чим ти займаєшся, які в тебе стилі у житті, тобто який ти напрямок життєвих позицій обрав, які в тебе цінності, щось таке, знаєш, от глибоке, не просто там я фотограф, роблю фотографії. Ні-ні-ні, щось таке глибше. Тобто, чого ти хочеш досягнути, які цінності наразі ти здобув, такого плану. Окей, домовилися. Мені на сьогоднішній день 32 роки. Я батько Божени. Божені майже 2 роки. От. Відповідно, я одружений. Маю дружину. Знаходжуся у Львові на даний момент. І практично останній тиждень сиджу вдома, щоб зрозуміти, як далі діяти на території держави Україна. Зрозуміло. Тепер про цінності. Цінності змінюються. Якщо говорити про глибокі цінності, то це є дружина, дитина, батьки, тобто це є сім'я, це є глибокі цінності. Всі інші цінності залежать від якоїсь конкретної поставленої мети. Ну, тобто є пріоритет, і залежно від пріоритету, якось в той чи інший момент часу цінні ті чи інші речі. Ну, якщо ти хочеш почути якийсь випадок конкретно, то я там назву тобі конкретно, які цінності там, там, там або там. А тепер я скажу коротко, та? От, якщо так дозволиш. Ми з тобою мали декілька проєктів, це було там 2012, 13, 14, 15, і ми працювали. Такі, ми багато чого робили для людей, для того, щоб піднімати суспільні, мотиваційні якісь такі, знаєш, сили, щоб люди більше мали натхнення. Але одне, що мені було зрозуміло про тебе, це коли я потрапляв в якусь крайність, ти мені допомагав. Ти людина, яка готова піти на підтримку. Ось. І знаєш, з мого боку, я от можу це сказати, що ти людина, з якою, в принципі, не очікуючи, та, от, що ти можеш так підтримати в критичний момент, ти підтримаєш. Ну, наприклад, коли в мене не було де жити, та, у Львові, через певні обставини, ти мене приютив, і ти мені допоміг.
так як друг, товариш, тобто ми з тобою ділили одну кухню, один туалет. Ну, слава Богу, в тебе було багато місця, ми ділили ліжка також. Але прикольно. Тобто ми долучалися в потік, знаєш, і ти не казав там Ростик мою вигоду, та я старався якось там при нагоді там принести щось поїсти, поділитися. Ось я помаленьку веду до того, що ми харчувалися з тобою на одній кухні. І це було декілька разів, впродовж там декількох років. Ми мали довгий такий проміжок, де конектували сильно, тобто ходили в одні ті ж самі ресторани, їли ту саму їжу, та. Мені от цікаво, недавно ми з тобою вели розмову, ти сказав, що харчування – це є важливо. Та? Тобто для людини просто ми про це не знаємо. Коли ти це зрозумів? Бо коли я з тобою тоді спілкувався, у тебе не було цього розуміння. Коли ти це зрозумів? Можливо, зрозумів я це ще раніше, що вже не виходить їсти цвяхи. Ну, умовно, цвяхи і бити скло, тому що коли ми були в школі і в інституті, то можна було їсти все, що завгодно, і шлунок перетравлював абсолютно все. От. А в віці, починаючи там десь з 24-25 років, я вже розумів, що деякі моменти харчування, наприклад, якась гостра кухня, то мені не заходять. Тобто не те, щоб мені. Мені подобається смак, класний, гострі відчуття, але потім некомфортно себе відчував і, відповідно, вже якісь, коли ходив до лікарів, то лікарі мені казали, що там в тебе язва. Мені 25 років. Мовно. І мені було смішно, але я думав, що язва там може бути там в якогось мужчини, там якомусь 45-50 років, і от він язву вже заробив, ну, впродовж там свого і всього життя, знаєш, а тобі тільки 25, і в тебе вже язва, то якось у мене викликало пересторогу. Давай зразу пояснимо людям, та, що язва – це одна з критичних форм хворобливості шлунку. Це вже не тоді, коли там гастритна форма подразнення, там, знаєш, як шкірку поранив, і там вона загоюється. Ні-ні-ні. Язва – це дирка, блін. Тупо чувак собі дирку випалив. Ну от, Олег такий приходить до лікаря, лікар йому каже, у тебе дирка в шлунку. Він такий, що? Не почув, дирка в шлунку? Я просто знаю Олега, тобто це лікар вижив, так, після того, як він тобі це сказав. Я не розумів, що він мені сказав, я йому кажу, сказав, ну, та окей, і пішов, але певне розуміння до мене почало приходити після того, коли я повторно там вживав якісь такі швидкі продукти, енергетичні напої, і в той момент, коли воно все перемішувалося, утворювалася гримуча суміш, то я згадував того лікаря. Виходить, що ти зараз пішов від мотивації від, та? Тобто ми знаємо, що є два типи мотивації. Є мотивація до, є, що називають проактивна мотивація, так, коли ти там, я йду до цілі, бодібілдинг, менс фізік, там, або бути там сексіняшкою якоюсь, а ти йшов від цілі, типу, блядь, чувак, в мене дирка в животі, коротше, все, треба ж задумуватись, так? І слава Богу, що ти в той момент почав, ну, взагалі, задумався через мотивацію від, але щоб почати, задуматись і почати, був якийсь проміжок? Ти щось там змінював додатково? Я перестав вживати, по-перше, гостру їжу. По-друге, я перестав ходити в ті місця, де я відчував дискомфорт в шлунку. Ну, тому що в мене таке було там, якась індійська кухня була. Там ці всі спайсі, спеції, азіатська кухня, там де теж весь, скажімо, харчову цінність тої їжі вбивали ті приправи, але, знаєш, так можна було порівняти, як ми малі
брали цукерки шипучка, їх розбивали, а той порошок, який там був всередині, збирали якесь в одне місце і потім його пакували в рота і кайфували. Ну, це наше покоління. Кожного покоління було своє, тобто хтось міг такий навіть порошок шипучки нюхати. Ну, там взагалі йшла кров з носу, я бачив людей, і вони від того тішилися, тому що було якесь переслідування виконувати дії старших людей, тобто дорослих. Тобто ми малі абсолютно у всьому пробували повторити дії старших. Ну і так само з корінням, з алкоголем, ну, сьогодні не про то, та, наскільки я розумію, тому... Тобто коріння і алкоголь – це є також частиною цього букету. Ну, прийняв. Так. Можна уточнити зразу? Будуть запитання в людей по-любому. Дивись, тобі зараз скільки років? 32. Ти в 25 отримав подарунок від свого шлунку язву, так? Так. І виходить, що в подальшому, з 24-25, ти вже почав розуміти, що, блін, просто так от газувати без перемикання коробки передач неефективно, так? Ти почав розуміти це. А в школі тобі хоч раз якось доносили інформацію, що от харчування, воно має бути ось таким-то, таким-то, таким-то. Бо зараз багато людей, які дивляться мої відео, вони кажуть, знаєш, а в нас зараз в школі дітей вчать. От вони так говорять. А от ти, 32 тобі роки, ти там десь 96-97 в школу пішов. 98. Тобто 91-й, 98-й, 7 років пішов в школу. Ну, 6-7, так, умовно. До того була купа досліджень, насправді. Тобто, якщо так розібратися, там винаходи великої кількості гормонів, там впливів на наше тіло, вже було, ну, ми знали багато чого. Але от я, наприклад, в школі не вчив, як правильно їсти, та? Тобто, я знав, що там базу треба жувати і ходити в туалет, підтримувати гігієну. А що ти вчив у школі про харчування? Абсолютно нічого не вчив. Про харчування... Єдине, що я пам'ятаю про харчування, це що в школі їдальні, ну, я не їв, абсолютно не їв. Тобто, що би там не давали, тому що мама сказала мені, що просто-напросто, щоб я не вмер, чи в мене там не завалися глисти, коротше. Типу. От, і єдину таку от настанову конкретно я знаю від мами, що немає чого, тому що посуду там можуть не помити, її можуть помити неякісно, харчі в школі можуть привезти дешеві, ну, тому що так треба було якось заробляти їдальні, і відповідно швидше від мами я чув не настанови, а такі моменти, чого робити не варто, щоб потім не валятися з якимись кишковими паличками. Ну, бо вона мене лякала тим всім. Слава Богу, бачиш? Тобто є вже якась база для того, щоб зрозуміти те, що я завжди говорю. Люди, які перейшли з їдалень в ресторани, в харчівлі, тобто потім дорогі там Мішлін-ресторани ходять, та? Вони думають, що там от ті багаті люди їдять в ресторанах корисну їжу, вони собі можуть дозволити лобстера, просто його замовити, на нього подивитись, його викинути, не з'їсти і бути здоровими людьми впродовж всього свого життя. Насправді це дуже великі міфи. Я дивлюсь на тих нещасних людей, які харчуються в дорогих ресторанах. Був рік, коли я собі дозволив зупинятися в різних ресторанах світу. Ну, не світу, там, скажімо так, локального Іспанії, Італії. Тобто ми зупинялись, пробували, куштували страви. Боже, я тоді себе так бридко почував. І от то, що ти зараз говориш, гігієну, мені ніхто про це не говорив. Тобто я взагалі, ну, до гігієни дуже так відносився, ну, блін, та, які там глисти, які там мікроби, знаєш, мені там в школі ніхто не говорив цього. А тепер я розумію, що, по-перше, це гігієна, тому що помита
чашка, не помита чашка, помита тарілочка добре, чи не помита, та вилочка, як воно було, що тут літає взагалі, може якась муха сіла. Ну, тобто ти починаєш розуміти більше ситуацій, бо якщо ти нехтуєш своїм самопочуттям, їсиш в ресторанах, потім тебе болить шлунок, потім тебе сильне газоутворення, метеоризм, потім в тебе діарея, ти не засвоюєш мінерали та нутрієнти, який би там крутий не був. Знаєш, колись були там банда 90-х, червоні піджачки такі круті, ось, вони собі замість ванни, там, де метр на метр, вони джакузі туди запихали, бо це було круто, та? В квартирці жили з мамою, але джакузі було, бо в них був червоний піджачок. Ну, тобто треба розуміти, що деколи є неадекватні панти, отакі, знаєш. І ти дивишся на тих людей, і їх тобі стає шкода. Вони за це платять в 2-3 рази дорожче. Середній чек дорогого ресторану від 100 до 200 євро. І ці люди приходять туди здобути якби частинку престижу і руйнують себе. То прикинь, як тобі твоя мама відкрила двері, тобто допомогла, що от з початкової бази, з їдальні, не починай з неї. Харчуйся по-інакшому, будь іншим. Будь здоровішим. Прикинь, оце круто. Добре, Олег, а дивись, в мене тут питаннячка є, список для тебе. Бачиш? Як думаєш, от ми з тобою були однаково худощаві, це був який, 2016 рік? Перед тим, як я мав виїхати, тобто коли я планував виїзд за кордон? Так, 14, 15, 16, так. Виходить, ми були однаково худощаві. Ну, в принципі, так? Я просто там трішки гантельки піднімав частіше, ніж ти. Ми були худі, погодься. Ось. Відповідно, наша форма зараз трішки відрізняється. Дивись, щоб ти не приймав це як панти, ну, тобто мені не потрібно цього. Тобто я тобі кажу просто, наша от різниця, я хочу знайти парадигму, так? Ти там став в чомусь успішніший за мене, я в чомусь став успішнішою за тебе. Я хочу зараз просто прощупати грань, щоб люди зрозуміли, які нас дивляться, що нас роз'єднало в результатах фізичної форми. Я не знаю, чи ти бачив мою форму, ну, тобто, фото, може, десь бачив, може, десь там... No. Здобути прес, здобути тіло, там, естетика, фітнес-моделі, тому подібні речі. Яка різниця між нами? Ми з тобою, можна сказати, з одної тарілки їли в той час. Одні самі продукти. Що було оцим таким буфером для нас обох? Ну, буфером було, в першу чергу, те, що ти цікавився напрямком харчування, перше. По-друге, був дисциплінованим. І по-третє, ти створював якусь власну стратегію. Тобто, по якій ти рухався вже конкретно далі за кордоном. Я, в свою чергу, не те, що не бачив цінності, я був зайнятий іншими речами, ну, умовно іншими речами, тобто якісь були інші пріоритети, і не звертав увагу на свій зовнішній вигляд, ну і, ну, так воно трохи так... Не дуже виглядає, коли тобі там умовно 30, знаєш, а ти виглядаєш як худий хлопчик. Ну, так, можна сказати. Ну. Зрозумів. Добре. Дивись, тоді зразу по тренуваннях. От, що би було з тобою, от як ти думаєш, давай уявимо, що ти би тренувався. От як всі люди, які тренуються, от ти би тренувався там регулярно 3 рази у тиждень, там продовж останніх 5 років. Як думаєш, як би ти зараз виглядав, яким би ти був впродовж от тої трансформації 5-річної? Я думаю, таким самим ходом просто було більше би жилисті руки, жилисте тіло, і там і може там плюс пару кілограмів. І все. Слава Богу. Якщо чисто качатися. Тобто, ми підійшли легенько, так тихенько до того, що основним важелем для зміни, яку ти хочеш досягнути у трансформації тіла, здоров'я, це їжа. Не так тренування, як їжа, правильно? Ти це б мав на увазі?
Ну, то не просто їжа. Ну, типу, тут якось дуже, дуже просто ти кажеш, їжа. Їжа – це все. Все, що можна з'їсти. Можна навіть туалетний папір їсти. Ну, як коли нема що їсти. От, щоб просто забити шлунок і там дожити до завтрашнього дня. Ну, умовно. А справа в конкретному підборі певних мікроелементів для конкретної людини. Ну, типу, це не просто так, що, знаєш, типу, мені їж м'ясо, і ти будеш великим. Я їв м'ясо, їв, і не поправлявся. Ну, умовно тобі кажу, і я перестав це робити, тому що в мене вже були ці такі якісь жирні заїди на руках, на губах від того курячого жиру чи від м'яса, і не подобалося. Ти візуально бачив зміни в негативну сторону від концентрованих продуктів. Тобто, якщо ти їв там, скажімо так, грубо кажучи, от ти кажеш курятину, ти отримав там результати. Тобто монопродукти, вони не потребують навіть коментарів. Вони приносять свої негативні результати. Тобто, якщо ти будеш завжди підкачувати в машині автомобілі одне колесо, відповідно, всі три інші будуть спущені, і ти будеш такий, типу, у мене 4 колеса, да? Ну, похер, що там три спущені, а одне підкачане, бо я на це концентруюсь. Ні, має бути баланс, да? Тобто ти про це говориш. Має бути 4 підкачених колеса. Баланс. Баланс є, ну я розумію, що щоб тримати баланс, то або треба себе змушувати і бути дисципліновано, самостійно, або мати якогось конкретного там коуча-наставника, який тобі підказує, слідкує в спортзалі, тому що от як я займаюся, наприклад, в спортзалі, то я дуже конкретно і чітко бачу людей, які нещодавно почали займатися. Тому що тренажери ті самі, от, і люди, в принципі, роблять от, однакові вправи на перший погляд. Але якщо ти розумієш тонкощі там, виконання тієї чи іншої фізичної вправи на тому чи іншому тренажері, яка там повинна бути задіяна група м'язів і якої сили, якої інтенсивності, якого навантаження, якої кількості повинна бути вправа, то ти будеш мати результат. А якщо так, просто качатися, то швидше ти травмуєш свій організм і це закінчиться тим, що ти подумаєш, що ні, не варто далі продовжувати робити, тому що це травмує моє життя. І перестанеш це робити. Я тобі конкретно кажу, тому що в мене є, наприклад, от кума, і от в неї от вона дійшла до такого висновку. Тому що вона приходила в зал, в залі всі щось роблять, вона не хотіла бути якоюсь там найгіршою. Починала все тягати, все смикати, там, умовно брати великі навантаження на себе. І через 2 тижні, там, 3 тижні таких от інтенсивних походів в зал, вона вже тепер більше півроку не ходить. Ого. Да, історія натхнення. Бачиш, добре. Тоді скажи мені, будь ласка, якщо би ти з дитинства знав, як наповнювати твоє тіло нутрієнтами, от які би в тебе були результати на сьогодні, на твою думку, от, ідеальна твоя мрія, тіло твоєї мрії, чи там бажані твої результати у якихось там спортивних цілях, чи можливо просто навіть там сексуальність, чи ще якісь штуки, чи більша енергія впродовж дня. Mm-hmm. Та, ти як батько доньки, ну тобто так само як і я, ми знаємо з тобою, скільки часу потребує і уваги, наприклад, дитина. І там має бути стресостійкість висока також. Тобто, що би ти отримав, на твою думку, якби ти з самого дитинства, знаючи,
Наприклад, то ж саме раціональне харчування, де ти наповнюєш нутрієнтами, про що ти завжди говориш от, буквально в останніх 20 хвилин. Як би змінилось твоє життя? От давай собі уявимо, так? От як би ти зараз міг би виглядати, раціонально харчуючись впродовж того часу? Або навіть почувати себе? Складно сказати. Ну, я не можу тобі сказати, тому що я не проживав такого досвіду. Тобто, якщо б я такий досвід проживав, то я би сказав, от в мене відбулося так-то і так. От. А просто відповісти на твоє питання більш конкретно, то можу тобі сказати, що там от є в школі діти, да? Там комусь вдається там вчити математику, він розуміє там ті ікси, ігреки, розуміє косінуси, синуси, наприклад, тангенси, котангенси, там тригонометрію, якісь там складає рівняння, і там отримує якісь позитивні оцінки. От. Саме конкретно якійсь людині вдається робити якусь конкретну дію. Але я розумію, що всі ми різні, абсолютно, і, можливо, якась дівчинка була відмінницею і класно складала під тригонометричні рівняння, але в результаті після інституту пішла працювати в банк, почала курити, пити, розтовстіла. І з того моменту, як вона, знаєш, в школі була прекрасною квіточкою, що звертали на неї всі хлопці увагу, то зараз такий, думаєш, це якась бабуля, коротше. Ще бабуля, знаєш, такий, навіть не хочеться вітатися зі своєю однокласницею. От. Я говорю про те, що от якби я навіть почав розбиратися з тими нутрієнтами, я думаю, що я би забув, забив, путався в тому. Ну, тому що я того не розумію. Ну, грубо, я от того не розумію. Там мені говорять щось, там роби то, роби так, роби сяк. Я можу покивати головою так, так, я вас зрозумів. Ну, щоб просто не виглядати якимось оленем повним. Ну, тому що мені інша людина, яка на мене дивиться, ніби дуже прості мені речі пояснює. Ну, я її киваю з іншої сторони, так, я вас розумію, так, так, я зроблю все, як ви скажете. І потім я перестаю з цією людиною вести контакт завершується, і все. Я вже про то навіть не пам'ятаю ні разу, що про що ми говорили, які нутрієнти. Навіть ти мені зараз говориш за ті нутрієнти, я про них згадую, окей, як з тобою говорю. А так, я не мислю такими категоріями. Тому лише спеціаліст, якому би я виділяв частину якоїсь фінансової енергії, для того, щоб він складав мені якісь там програми. Там. Казав би, наприклад, то тобі можна їсти, то тобі не можна їсти. І все, і мені би того вистачило, але просто спеціаліст окремо, і все. Поняв, зрозумів. Знаєш, як кажуть, мені дуже подобається твоя позиція, хочу тобі подякувати за таку деталізацію, ти не боїшся це розкривати. Що я маю на увазі? Тобто, ти не боїшся признати, що ти слабкий у чомусь. Знаєш, деякі там чоловіки кажуть, о, типу, я маю все знати, лампочку вкрутити, стінку знести, там, підписання документів юридичних, зливання компаній великих. Тобто, я все маю знати, бо я мужик. І дирку залатати в селі на своїй дорозі теж маю вміти. Насправді, ми маємо собі дозволити не вміти чогось. Я пам'ятаю, як ти там конструював квартиру, ремонтував, тобто я до тебе приїжджав, дивився, ти це робиш, і я такий, вау, ти робив мені фотосесії, ти робив мені зйомку професійних відео, які для того часу збирали такі вау-ефекти. І сьогодні вони теж підсвічуються, розумієш? Тобто, є таке поняття насмотреність, та? Наглядність. От я хочу з тобою зараз про це поговорити, дивись, у мене є третє питання. Так, чому у світі 95% ожиріння? Чому так багато хронічних захворювань, які перевалили вже за 80%? І ми настільки усвідомлені, настільки ютуберні, настільки гуглові тіпи і тіпіци,
які вже все мали би знати, вже всю інформацію всі давно знають. Боже, я деколи там коментарі отримую, та, там, де яке відео залетіло там на півмільйона, і там люди такі: о, а ми це знали, а я це знав. Я кажу: добре, класно, давайте, впроваджуйте, статистику міняємо. Тобто я то розумію під своєю призмою, що просто нема впровадження через те, що довіра пропадає. А от ти що скажеш, чому у світі 95% ожиріння, і чому так багато хворих, хронічно хворих людей, що вже перевалило за 80% на планеті Земля? Дякуючи Африці, вона нас трохи витягує. Бо там люди голодають. Слава Богу, бачиш, вони підтримують баланс. Ну дивись, я тобі можу сказати дуже, дуже просто. Коли люди молоді, там, організм зі всім справляється, їх нічого не турбує, або якщо виникають певні проблеми, то вони є локального характеру. Тобто якась маленька пожежа, яку можна короткостроковими діями потушити. Раз. Два – це у людей впродовж їхнього життя не виникає ніякої звички робити щось, розуміти цінність того, що вони роблять, робити щось всупереч тому, що там всупереч суспільству, яке їх оточує. І після там 40-45 років, ну залежно в кого як, тобто може і в 50 років в людину там почати з'являтися там такі хронічні проблеми, але це вже не скажімо, не проблема, це вже є швидше наслідок тих всіх років, проведених от в такий спосіб. Умовно, це є наслідок, це не є, це... Що тут вже можна говорити? Тобто вже воно сталося, ти не можеш свого тіла просто піти і поміняти на нове тіло. Ти вже живеш з таким тілом, як живеш, там, можеш, вже там обмежено рухаєшся, там, тебе може там боліти спина зранку, там, ти не виконуєш вправ, навіть якщо тобі сказали, що їх обов'язково потрібно виконувати, інакше ти там будеш, не знаю, будеш там напів роботом, ну, умовно, там, руки не зможеш підняти. Ну, а це все, в першу чергу, через лінь людську. Лінь. Бачиш? Тобто ми зараз маємо чітку рекомендацію для людей завжди не лінуватись і під призмою пильності такої, знаєш, так, прискіпливості дивитись і сказати: так, я погано сплю, де проблема? Там, або я маю надлишкову вагу, де це проблема? Я маю проблему з скиданням надлишкової ваги, тому що 20 дієт за 15 років і в мене лише ожиріння збільшується. Треба бути прискіпливими, робити такий, знаєш, гальмівний ефект, поліцейський такий поворот, і ставати і казати: так, щось я роблю не так, закономірність проти мене. Тому то, що ми зараз говоримо з тобою, та, я просто бачу, коли людина приходить, раціональне харчування, прийшов до мене Олег, я тобі зараз розкажу, от твій просто, як це буде, коли два Олега, та? Ну, твій коріш, ну, твій одноіменник. І приходить і такий Ростик каже: в мене, каже, такі проблеми, що я багата людина, я можу їсти все, що я захочу, харчуюсь в дорогих ресторанах, орендуємо яхти, вертольоти, собі літаємо. Тобто він забезпечений, в нього купа грошиків. І він раніше думав, що до багатства, бо він був з бідної сім'ї, він прийде, і там буде в нього все вже продумано за нього. Піде в ресторан, йому дадуть хорошу, корисну страву. Він буде їсти, наприклад, коли шеф-повару щось говорити, готувати, шеф-повар йому приготує щось корисне, класне. Розумієш? І він зупинився на тому, що сказав: боже, так, дивись, я вже 5 років не можу позбутись живота, в мене починаються проблеми, і лікар мені відправив аналізи, що в мене цукор 7. Преддіабетний стан.
Каже, я не хочу так гратись. Каже, моя ілюзія зруйнована. Я розумію, як працює бізнес, я розумію, як працює там, наприклад, державні органи, але я не розумію, як працює мій сраний організм. І в нього є купа грошей, щоб собі дозволити жити по-багатому. І щоб ти розумів, йому не треба було всіх багатств, щоб пройти 3 місяці раціонального харчування зі мною і отримати результат. Ти розумієш? Він харчувався простими продуктами. Він деколи казав, як можу купити щось подорожче? Ви не переживайте, типу, є можливість. Я кажу, навіщо? Ми можемо знайти різні варіанти продуктів. Ти представляєш, в людей закладено от фільми, серіали, оця престижність, ця багатість, от багаті здорові. Боже, я не знаю, як по статистиці зараз, але мені здається, що багатство на фоні високого стресу і заїдання різними продуктами робить нещасних та хворих таких людей. І чим раз тим більше людей звертаються і руйнують свою ілюзію, що це дешево. Нам продали, щоб бути здоровими, красивими, розумними, там, сексуальними, привабливими, це дорого. А це насправді потребує просто розуміння, що дати. Ти ж, наприклад, можеш зробити ремонт у себе в оселі, там, не знаю, за 30 тисяч євро, а можеш зробити за 15. І, в принципі, свої функції ремонт буде виконувати. Чи я помиляюсь? Я просто не експерт в ремонтах, я чисто так порівнюю. Ти дай, будь ласка, фідбек. Ну, дивись. Давай конкретно здамо відповідь на твоє запитання. Так? Берем дотичний до харчування предмет. Берем унітаз. Окей. Тобто, його використовують всі. Ну, що ми можемо сказати? Ми можемо сказати, що є два варіанти. Або унітаз з бачком, ну, звичайний унітаз, так як всі звикли, або зараз, як встановлюють там унітази в новобудовах, це є інсталяція. Тобто різниця в ціні, ну, якраз так, як ти кажеш, там, в два-три рази, умовно. От, що я тобі можу сказати? Я тобі можу сказати, що мені більше подобається моє старе місце. Там якось мені зручніше, по-перше. І по-друге, що от дали тобі там інсталяцію. Класно, все, супер. Воно все там приховане за плиткою, там ти кнопочку нажав, вода полилася. Так. Але є не в мене непорозуміння. Так як я не вмію обслуговувати інсталяції, то якщо там щось трапиться всередині, то я розумію, що ремонт буде набагато дорожчий, ніж в звичайному там туалеті, там, де, наприклад, в бачку є поплавок, механізм, завдяки якому набирається вода, зупиняється вода і зливається вода. Тобто там є кнопка, є поплавок, ну, умовно. З тими речами я вмію працювати і розумію, що відкручую те, що є, йду на базар, купляю таке саме, кажу, дивіться, мені треба таке саме. Мені продавець на базарі там дає таке саме, воно коштує там умовно 200 гривень. Я приходжу додому, сам це закручую і користуюся далі. Тобто питань ніяких не виникає. Тобто, можливо, простота в обслуговуванні в даному випадку є плюсом. Є плюсом також, що рішення дешевше. Ну, і відповідно ми кожного разу, тобто, вирішуємо, який метод, там, яку дію, яку функцію використати в нашому житті. Тобто ми можемо їсти, наприклад, з'їсти гречку зранку, а можемо піти в ресторан, і там ресторан приготує нам альтернативний стейк, який приїхав з Сполучених Штатів, і шеф-повар його замаринував в тигровому молоці і розказав тобі, який класний
продукт ти зараз з'їси, от, і все, і заплатив там в 10 разів, в 20 разів більше, ніж умовно за гречку. От. І ти самостійно не зможеш приготувати такого стейка. А гречку тобі, наприклад, готує мультиварка. Умовно. І я можу сказати, що я швидше прихильник простих рішень. Ну, реально простих, тому що можна зі всім заморочуватися, але вийде так, що ти заморочуєшся там, де заморочуватися не потрібно, і ти той час можеш там провести з дитиною, там, піти погуляти, там, умовно, отримати якісь нові емоції, чи там, навчитись чомусь новому. А ти, наприклад, там, вибираєш там, унітаз, який тобі більше подобається візуально. І ти його візуально вибираєш, вибираєш, там, обходив всі магазини, там, тобі сподобався один, заплатив за нього купу грошей. Потім сидиш на ньому і думаєш, ну, не то, старий краще. Ну. Зрозумів. Тобто виходить так, що, в принципі, з точки зору, коли є гроші, та, коли можна придбати дорожчі продукти, ми їх вибираємо, але ми маємо бути готові, що, відповідно, фінансування в подальшому, це має бути, знаєш, ти звикнеш до цього, і цей комфорт треба буде підтримувати. І потім треба буде падати, щоб підтримувати нижчий рівень. Ну, виходить, я так зрозумів, наскільки мені прозора тема, та, про яку ти говориш, просто я беру раціональне харчування, у нас бабуся приходить там з Києва, відповідно, вона там живе, в неї там пенсія, там діти допомагають, там внуки трошки відправляють. І вона приходить до нас, вона починає харчуватись у нас, і вона бачить результати. Так само приходить бабуся, тільки вже з Лондона, якій не треба внукам, внукових допомог, оцих, знаєш, бо вона сама їм допомагає. В неї там великий будинок в центрі Лондона, і вона до мене приходить і каже, Ростик, там вона з сумочкою від самого дорогого бренду, вона каже, я готова там і дорогі продукти купувати, немає значення, я знаю, що мені треба змін. Я кажу, не обов'язково. Вона по ідеї їсть як бабуся, яка живе на пенсію в Україні. Розумієш? А результати у двох. Покращення тиску, тобто зниження, бо було б дуже, дуже сильні перепади гормонів. Ну от я і кажу тобі, що необхідно розуміти, що ти робиш і для чого ти то робиш. Ну, бо як ти не будеш розуміти, для чого ти то робиш і не отримуєш результату, ну, тобто всі прагнуть реально отримати результат. Ну, тобто навіть хто не, абсолютно не розбирається в темі, то його цікавить результат. Його не цікавить оцей довгий, складний процес. От що я тобі можу додати. А насправді все визначається тим довгим, складним процесом. І навіть найважливіше в тому всьому, як я тобі кажу, от конкретно вибрати щось. Ну, як, наприклад, якщо ми говоримо там, давай візьмемо тверду тему там, чоловік і інструмент. Так? Тобто чоловік може там обійти цілий базар, може обійти там всі інструменти в руках перемацати і там зупинитися на одному інструменті, який йому там сподобається там, в механічному сенсі, і він при взаємодії з ним отримує свої відчуття, що своє відчуття задоволення. Розумієш, про що я кажу? От, я думаю, що я думаю, наприклад, я такий є. І для мене набагато важливіше, що знайти те, що я дійсно буду вважати, то, що мені допоможе, ніж я там, наприклад, Вибору якийсь там перший якийсь там товар на прилавку, розумієш? Ну, чесно тобі скажу, я як навіть просто молоток вибираю. Молоток. Я всі молотки, абсолютно всі молотки перепробую, там починаючи там від 200 грам там, до 500 грам, якщо ми говоримо про конкретну модельний ряд, там,
з дерев'яною ручкою, з пластиковою ручкою, з прорезиненою ручкою, повністю дерев'яний, наполовину так, відповідно там є різний форм-фактор тої ковалди, як вона виглядає, як вона б'є, якого вона діаметру, який з іншої сторони, там, чи цвяхосмик, чи там тупий кінець, чи там гострий кінець. Тобто це такі всі маленькі деталі, на які я, наприклад, звертаю увагу. От ти звертаєш на ті всі деталі в харчуванні. Я тому тобі кажу, що я би просто сказав би спеціалісту: слухай, скажи мені, що їсти, чого не їсти. Я пішов, там прийду за 2 тижні, подивишся на мене знову, я тобі скажу, що мені треба, чого мені не треба, мені так буде комфортно. Ну, а є інша людина, є там людина, яка, наприклад, їй треба поради давати, наприклад, кожен день. Умовно. От. Тобто це вже індивідуально. І кожен сам висловлює свої потреби. Або якщо не висловлює свої потреби, то якщо спеціаліст висококваліфікований, він сам повинен з людиною провести комунікацію на такому рівні, щоб зрозуміти її потреби, та людина була задоволена. То й все. Класно. Знаєш, я тобі одну історію розкажу. Нещодавно. Ну як, я записував відео про цю історію, тому що я зараз так розбираю історії, у мене там в Телеграм, в Тік-Ток, всюди там історії, де приходять люди. І приходить такий чувак цікавий, молодий хлопак, років 40, в паспорті 15, точніше навпаки, в паспорті 40, в душі 15. І він такий каже: Ростик, каже, в мені треба живіт скинути, каже, терміново, каже. От скоро там весілля в рідних. Каже, а мій піджак, ну, просто не налазить. Я кажу, добре, почали аналізувати, в нього виявляється діабет другого типу, в нього проблеми з нирками, в нього проблеми зі шлунком. Я кажу, і от ви реально зараз прийшли до мене скинути живіт, та? І просто навіть не дивитись на ці от проблеми в вашому тілі, та? Вам це не цікаво. Він каже, та ні, знаєш, мені якось там лікар прописав, каже, от для нирок п'ю це, там, от тут п'ю, наприклад, цю дозу там метформінчику для того, щоб підтримувати цукор. Розумієш, людина каже, типу, ну мені лікар ці проблеми закрив, симптоми, якби я там не парюсь. А от живіт каже, ну мені треба скинути, блін, як там моя родина мене буде бачити таким жирним. 5 років тому я був ще хлопець на видання, а зараз вже все, коротше. Я вже товстіший за свиню, якусь будуть різати на то весілля. Розумієш? І він реально закривав очі на всі проблеми. І ми з ним почали працювати. Він почав скидувати дозування цих пігулок. Ну не він, його лікар. Тому що ні я, ні він не має права знижувати дози. Лікар йому почав знижувати їх. І каже, Микола, а що то з вами таке? Ви так худаєте, ви так стаєте такі здоровіші, от дивіться ваші аналізи, цукор нормалізовується. Він каже, та я харчуванням поміняв? А лікар такий каже, ні. А лікар йому каже, ні, не можу. Не можу повірити в це. Насправді людина зсередини може трансформовуватись. То, що ти зараз говориш. Добре, я тобі зараз даю запитаннячко, що в мене є. Цікаве насправді запитання. Чому дієти не працюють? Ти якось мені сказав, що є, наприклад, от харчування здорове, та? А є от дієти. І дієти, як правило, ну, в суспільстві так прийнято, та дієти не працюють. Ти або скажи, що вони працюють, або скажи, що не працюють. Я так розумію, що ти не був на жодній дієті взагалі. Дієта. Що таке дієта? Ну, це... Не знаю. Ну, є, наприклад, гороскоп, так? Там є леви, раки, риби, тільці. От. І я як людина, яка розбирається комусь в SEO, ну, хто розуміє, то зрозуміє, то можу тобі сказати, що це є для жіночок і після 40, які там звертають на те увагу. Ну, тобто, просто людина звертає на щось увагу. І я не можу сказати про дієти абсолютно нічого, тому що ніколи на них не звертав увагу.
Клас, клас. От я хотів це тебе почути, тому що багато людей, слухаючи дієти та трендові, не обов'язково худнути. Ну, тобто деякі кажуть, я хочу бути красивою, красивим. Я хочу бути там, не знаю, підкачаним, я хочу от піти на протеїнову дієту, білкову, щоб мої м'язи були більші, ніж Арні. Ну, принаймні на сьогодні, та. Ну, якби люди починають мати мотивацію, і вони починають рухатися в сторону дієт. Я завжди кажу, забувайте про дієти. Дієти, як правило, це мононаправлення, це перехил в одну сторону чогось. От то, що ти проговорив. Ти будеш їсти одну гречку, будуть проблеми. Будеш їсти один кефір, будуть проблеми. Будеш їсти одну капусту, будуть проблеми. І що не візьми, будуть проблеми. Чому? Тому що твоєму тілу просто посрати на дієту. А, я тебе переб'ю. Останній раз я чув от щось таке, про що ти говориш, по радіо. І там жінка-радіокоментатор давала чоловікові радіокоментатору пораду про те, що не варто їсти від понеділка до п'ятниці в офісі бульбу там, чи сосиски. Варто щось змінювати в власному раціоні. От, і коли я слухав, то мені здалося, що вони зараз прорекламують якусь мівіну. Ну, умовно. Там, чи, наприклад, там, ялиночки, які там треба вішати в тому офісі, щоб не пахло тою бульбою чи сосисками. Ну, умовно, я вже собі таке накрутив, знаєш. А до чого все звалося? Я тобі зараз прямо взрив мозку. Звалося все до того, що в того коментатора є вуйко. От я просто, ти про то говориш, от у мене така от думка залишилася в моїй голові, десь вона впала як камінь, знаєш, на дно і там осіла. І він взагалі-то не з Львівської області. Але коли після того, як відвідав Новояворівськ, там де є Сосенки, та, він працював на якомусь комбінаті солі чи щось таке. Він потім повернувся і почав там жити. Тому що там файне повітря. Ну, умовно. До чого я веду? Я веду до того, що якийсь такий деколи бред попадає в нашу голову, там починає жити там, як окремий мікроорганізм і починає розмножуватися. І ми ніколи не знаємо, як оця от інформація вплине на наше майбутнє. Ну, тому що там є ж у нас реклама, там нам показують рекламу, там їжте то класно, там купляйте такий автомобіль, там будете там супер-мега крутим. Ну, я з таких людей, які, в принципі, на то не ведуся. Але я тобі чесно скажу, що реклама працює. І отаке от дурне попадає в голову, і потім там починає жити. Відповідно, я можу сказати це про дієт. От, все, висловився. Слава Богу, супер. Тобто виходить так, коли тобі говорять, що ти можеш здобути певний результат, наприклад, вколовши собі в дупу там якесь лікарство з Лондона чи з Австралії, ти такий кажеш, я почекаю, тобто я просто ціную кожну працю на цій планеті Земля, кожної людини, ось, але йдіть в дупу. Ось. І відповідно, ти зараз, як тебе почув правильно, да, ти зараз хочеш сказати, що люди, які тобі будуть пропонувати щось, ти будеш тепер більш педантично дивитися на те, що вони тобі пропонують, на фоні того, що ти вже знаєш, що харчування має бути різноманітним, має бути збалансованим. Тобто тебе не буде так просто обманути. Дивись, дам тобі пораду, дуже хорошу для абсолютно всіх. Якщо тобі щось пропонують, якщо тобі хтось щось пропонує,
тратить, витрачає на це свій час, свою енергію. Розказує, що от воно таке супер класне. Там ти отримуєш там нові відчуття, там твоє життя зміниться. Знаєш, то я одразу хочу почути або зрозуміти, що ця людина з того буде мати. Правда. Тому що, якщо тобі потрібна там якась інформація, там, ти сам ту інформацію там шукаєш, читаєш дослідження, витрачаєш на той час, спілкуєшся з експертами, платиш їм за консультації. Хоча, в принципі, можливо, ця інформація є в вільному доступі. От, можу тобі зразу от, так, конкретний приклад тобі навести. От є новий закон про мобілізацію від 18 травня, в якому президент України указом видав нові правила. До того ті правила ніхто не знав, ніхто не бачив. Після того, як їх люди побачили, вони, більшість з них, ну, нічого абсолютно не зрозуміли, і я є в тому числі тих людей. Тобто, абсолютно нічого не зрозумів. Там життя зміниться, не зміниться, просто я почув, що нас почали залякувати штрафами. От, але от я вже, мабуть, дні 3 чи 4 сижу в комп'ютері, реально там, шукаю інформацію, вишукую. Немає в відкритому доступі, де би тобі там хтось сказав, там, роби, я вам класне рішення пропоную, дивіться, воно там коштує там 99 гривень, зараз ви можете скористатися, воно вирішить вашу проблему, от, скиньте мені там 100 гривень, 200 гривень, там 1000 гривень, і я вам надішлю, там, наприклад, список, що треба зробити. Ну, наприклад, як та сама дієта, там, що треба їсти, чого не треба їсти, так? І я розумію, що там ніхто такого не робить. Тобто, хочеш в адвоката щось запитатися, там, платиш 1000 гривень, він 20 хвилин з тобою говорить по телефону. Хочеш, щоб адвокат тобі там допоміг заяву написати, ти платиш умовно 2,5 тисячі гривень, він тобі пише там заяву, яку ти можеш кудись подати, там, суд, так? І він нікому не, якось не пропонує своїх продуктів. Просто він каже, я там зайнятий, маю півгодини там тоді-то, маю годину тоді-то, час позаробочий оплачується в два рази більше, так? Ну, так. І ми до такої людини починаємо вже ставитися як до конкретного спеціаліста, який цінує свій час, працює в даній галузі і, відповідно, має конкретну компетенцію. І щоб вирішити от мою, наприклад, моє питання, то його так в відкритому доступі чисто от пункт 1, 2, 3, ну, в принципі, я вже знайшов шлях, але це в мене зайняло там умовно 4 дні. Ну, то є 4 дні, там умовно по 5 годин, давай візьмемо 20 годин, я витратив на це. Ну, я, як, наприклад, як працюю, то мій час тарифікується там умовно 20-30 доларів за годину. Так? Беремо калькулятор там 30 на 20 – 600. Тобто, 600 доларів, в принципі, я спалив, ну, часу ресурсу, власне. А, наприклад, консультація в адвоката могла би мені вартувати, умовно, там, 2,5 тисячі, ну, умовно, в два рази дешевше. Ну, там, наприклад, на всі ці процеси. Там, один, два, три, тож не просто прийшов і зробив, розумієш? О. І що я тобі ще хочу сказати, от навіть такий момент, що, наприклад, давай я вже тобі так якось трохи більш поглиблюсь, можу тобі сказати, що навіть ті адвокати, які є, там, які пропонують,
там свої послуги, там щось розказують в інтернеті, вони переказують, що десь від когось почули, не розуміючи до кінця першого джерела, від якого потрібно відштовхуватися. Тобто це є закон про мобілізацію, закон про військовий облік, конституцію і, відповідно, постанови Кабінетів міністрів, які вже там підпорядковуються законами, підпорядковуються конституцією. Розумієш, воно все отак от переплетено, незрозуміло як між собою, ну, умовно. Але якась там між ними ієрархія є, і потрібно якось це все якось докупки зібрати і вибудувати якусь таку стежку, за якою конкретне питання можна вирішити. О, тоді я уточню зразу. Кажи. Так. Виходить так, що я є там Ростик, та? Ти є Олег, наші глядачі, які нас будуть дивитися, вони є глядачами, тобто або люди, які приходять до мене на персональний супровід, вони є персональними людьми, в них відбиток пальця відрізняється, бактерії в кишківнику відрізняються. Історія життя, історія харчування, яку вони супроводжували впродовж життя. Тобто виходить так, що ця людина, прийшовши в інтернет, почне шукати собі якусь там дієту, та? Ну, грубо кажучи, вона поламає собі ще більше тіло, так само, як ти поламав собі, наприклад, якщо би ти взяв і пішов, подивився якесь одне відео, в якому би просто описали цей закон, та? І тому подібні речі, тобто ти би просто не здобув свого результату, втратив би надію. Люди втрачають надію на дієтах, люди втрачають надію на якихось там суперпігулках, супербадах, супергормонах. Вони розчаровуються, бо це для мас. Треба викинути з голови масовість, правильно? Тобто підбирати харчування для себе ж, любити себе настільки, щоб приділити собі той час і розібратися в моєму випадку, в моїй ситуації. Я кажу, людина, яка приходить з поганим шлунком, вона відрізняється в 10 разів від людини, яка приходить з здоровим шлунком. Ну та, ну чекай, дивись, от давай ми беремо, от є в нас конкретні аналогії. Харчування, від якого залежить життя людини, і, наприклад, мобілізація, від якої також залежить життя людини. Під приводом страху, і там можна знайти швидке рішення, і там можна знайти швидке рішення. Просто питання в тому, що якщо не витрачати власного часу на те, щоб взагалі розібратися в тому питанні, от хоча б трохи стати, там, зібрати якусь інформацію, там, подивитися, наприклад, на закони, почитати їх, навіть ти їх не розумієш, просто почитати там один раз, другий раз, третій раз, четвертий раз. Там, потім після того там, поговорити зі своїми товаришами, наприклад, чи в них був подібний досвід, як вони в тому подібному досвіді якогось результату досягнули, не досягнули. Ну, тобто, так само тут в харчуванні. Є ж купа різних спеціалістів, які кожен буде розказувати, що в нього є якась там конкретна методика, і от методика його класна, і купляєте там курс зі знижкою 290 гривень. Ну, умовно там. Я коли чую про такі речі, таку, там, для мене там чи тисяча, чи півтори, чи дві, чи п'ять, ну, це все залежить від рівня питання. Є такі питання, яке коштує там 100 тисяч доларів, є питання, яке 200 тисяч доларів коштує. Ну, реально, якась така відповідь. Але крім того, що ти почуєш ту відповідь, правильно там, умовно там, відповідь за 1000 доларів, то тобі можуть її сказати, передати, там гроші заплатив. Але чи ти її зрозумів, тобто, чи ти її імплементував в власне життя, чи ти скористався цією відповіддю, чи вона змінила твоє життя, це вже зовсім інше. Wow. От, тому я йду складним шляхом, іду, реально складним шляхом, для того, щоб коли я вже потім виберу собі адвоката,
виберу свої, собі адвокати, дам йому гроші, наприклад, я вже буду розуміти, що цей адвокат компетентний, і він ж моє питання вирішує так, що буде результат, умовно. Ну, типу, але, ну, якби, в суді, наприклад, в суді ти сам себе не можеш представляти, має тебе адвокат представляти. Все, значить, це є елемент ланцюга нашого життя. Узгоджено. Добре, дивись. Ми розібрали тоді по тому, що, в принципі, харчування має мати свою базу, тобто, і так само в багатьох різних сферах, нішах нашого життя. Індивідуальність. Перестаньте себе не любити, перестаньте себе настільки не любити, що брати щось шаблонне, та треба бути людиною, яка деталізує себе, допомагає собі. Якщо ви готові якісно жити, наповнювати своє життя, якщо вас задовбало вже страждати від різних болей, хворіб, поганого сну, переставайте, поважайте себе. Ось, добре, які настанови з власного, з власної такої надивленості, та, у світі твого життя, крізь твоїх 32 роки, ти, наприклад, міг би дати по харчуванню або по тренуванню твоїй дитині. От прийде тебе дитина і запитає: тато, що би ти мені порадив от, по харчуванню, по тренуванню? Що ти їй скажеш? Моя дитина не буде задавати такі запитання. Ну, не буде, тому що діти наслідують нас, тобто по наших вчинках. Моя дитина бере телефон, так от собі під руку піднімає його і його каже: вона говорить по телефону. Розумієш? Вона вже супер зайнята. Вже як бачить комп'ютер, сідає за комп'ютер, вже вже ручками по кнопочках нажимає, телефон там в руці тримає, каже: о-ва-ва-ва-ва. Ну, воно з боку, типу, виглядає трохи смішно, але з іншої сторони ми себе так ведемо. Тобто, як ти себе ведеш зараз, у харчуванні чи активності, вона просто буде це перебирати і немає змісту навіть щось їй говорити, якщо ти того не робиш. Ну, дивися, я в даному випадку розумію, що швидше необхідно писати якийсь там власний журнал чи щоденник по тій чи іншій темі. Ну, бо у вас зовсім інший рівень світосприйняття, зацікавлення, там, уваги, розуміння. І не можеш сказати там, не робити. Ну, бо ти розумієш, ти там десь прямо такі в житті своєму там не раз набив собі шишку і розумієш, що того робити не треба. Ну, і ти кажеш, того не роби. А вона, дитина твоя, ображається, та, і думає, та тату якусь, коротше, поругнеся. Типа, і все на тому. Ну, тобто, кожен проходить свій життєвий шлях, і тут та, швидше, якби дитина там, замість козачок, там, дитині там читати, наприклад, про Івасика, який заробив собі язву, коротше. Можна самому такі книжки з допомогою ChatGPT на сьогоднішній день писати, ну, якщо там якийсь для дитини хочете цей такий екшен організувати. Ну, треба трошки настрашити, трошки показати, як воно. Та. Показати, як чіпси горять, умовно. Показати, як вони робляться. Показати дитині, як самій дитині може, як сама дитина може там ті самі чіпси зробити в домашніх умовах менш жорстким способом приготування, менш шкідливим. Тобто, щоб вона сказала: та які чіпси? Типа, на що я буду в магазині купляти чіпси, я собі можу вдома в мікрохвильовці, наприклад, зробити, мене мама навчила. А інші діти того не вміють, і вони скажуть такі: о, круто. А та дитина вже така скаже: ага, все, ви лахі, а я крута, все. Ну, умовно такий варіант. Буде брати приклад з батьків. Все, ми зафіксували, тобто не треба випендрюватись, та не треба говорити там доню, там дивися, завжди поєднуй калій з магнієм, з натрієм, гарно засвоєння. Ні. Якщо ти показуєш власним прикладом свою тарілку, свої звички, свою якусь там звичку там до любові, до
до любові до ближніх, вона буде це бачити. Якщо ти нервовий, зажираєш, постійно десь шукаєш якийсь алкоголь, там якісь от стимулятори, проблема. Це проблема, потрібно зрозуміти, зупинитись. Поліцейський, як ми говорили, поворот, зупинитись і сказати: так, стоп, в мене там кепські справи, треба працювати. Ростик не знає, і тебе беруть. Ну, чесно тобі скажу, чи треба ті поради людям давати? Не треба, коли не просять, ти правий. Я тому запитав тебе твоїй власній доні, да? Ти як батько люблячий, ти навіть все рівно казав, порад не треба давати. Не те, щоб там на вулицю виходити, всім роздавати поради, коли в тебе щось вийшло. А от коли власній доні, ти кажеш, вона буде дивитись на мене і брати приклад. Ти ж от історія тобі, приходить жіночка старша, вона сама приїхала сюди з Куби, в Іспанію. Каже: Ростик, у нас кубинська сім'я, каже, там вуйки, дядьки, сини, внуки, я вже навіть деколи по імені забуваю. Що ти розумів? Вона трансформовується, вони дивляться такі: бабулька, блін, більше енергії, танцює вона на всіх святах, раніше не могла ходити нормально, коліна боліли. Да? Тобто розпухали, напухали, і це були запальні процеси, дуже сильні лімфатичні напряки. Тепер бігає, і вони кажуть: ей, так-так-так, я би теж хотів так, що ти робиш? Бабуля, що ти робиш? І вони починають копіювати те, що вона робить. Вони не йдуть до мене, та? Наприклад, когось там нема грошей, хтось там не довіряє, але вони приглядаються до неї, вона мені каже: там, Рос, дивись, моя внучка їсть зі мною сьогодні, та? Там, моя донька от зі мною теж разом сьогодні їсть. Раціональне харчування вони впроваджують. Тобто не обов'язково, знаєш, комусь там говорити: о, я там з моєї дзвіниці можу тебе навчити. Ну, вибач, людям це не треба. Люди Absolutely. Побачать, що ти несеш радість, результативність, енергію. Я сьогодні якраз записував відео для влогу, і от не повіриш, про це якраз говорив. Ти, якщо ти внутрішньо не відчуваєш себе успішним в тій сфері, в якій ти працюєш, це одна з складових піраміди твого успіху і реалізації. Тому що якщо ти, наприклад, от ти там робиш гарні фотографії, та? Але ти не вмієш ремонтувати автомобілі Mercedes. І ти такий: все, від сьогодні я ремонтую автомобілі Mercedes. І ти будеш всім говорити, ти можеш бути супернаповненою людиною, але по факту в тебе немає навиків, в тебе немає скілів. І ти входиш в цей ринок, і там дуже сильно стресуєш. Так само, як я, дієтолог, жирний, та, такий весь, знаєш, не вмію харчуватись, сам себе не можу привести в форму, там вже просто розвалююсь, я всім говорю, що я знаю, як це зробити, просто я отак, знаєте, чоботяр без чобіт, я починаю стресувати, я починаю ще більше проживати таке, знаєш, брудне життя. Тому що я говорю неправду тоді. Я краще буду зразком для себе і вчитися на своїх помилках, і вже ті помилки не пускати у світ. І це, знаєш, воно так, коли ти отримуєш потім фідбек, і коли ти бачиш, що люди так само починають отримувати ці результати, ти радієш зсередини. І от про радість зсередини останнє запитання до тебе. Що тебе мотивує до нових кроків у житті? Краще що? Бо там можна підтягнути когось, або внутрішньо щось таке, знаєш, під словом «воно». Та душа, там вона, не знаю, воно, сонце мене мотивує. Не знаю, там поїздка на Балі. Просто. Я зараз живу в Україні. От я знаходжуся в інформаційному просторі. Ну, ті, хто живуть в Україні, вони прямо розуміють, про що я говорю. От. І швидше навіть мене зрозуміють чоловіки від 18 до 60, які не служать зараз в війську, в армії, і відповідно вони розуміють, що йти туди, не розуміючи в своїй голові, за які цінності вони будуть відстоювати, то, ну, проблематично. Ну. І в мене зараз відсутні якісь конкретні мрії, бажання, просто, ну, чесно кажу, відсутні. Тому що я, коли виходжу з дому, я йду
тільки на роботу кудись, або йду виконати конкретне завдання. Більше нікуди я не йду. Просто більше нікуди я не йду. Тому що я склав план, і мені необхідно його втілити в життя. А для того, щоб втілити його в життя, я повинен, знаєш, там, дізнатися інформацію, вивчити закони, зрозуміти, як я їх можу використати. Відповідно, ті речі, які необхідно по законам реалізувати, я повинен їх реалізувати. Після того я повинен почати ту програму, яку я склав, тільки після того, як я отримую результати, я можу сказати так, знаєш, видихнути і сказати, я можу спокійно виходити на вулицю. І не боятися, що мене там зараз хапнуть в бусик, і через три дня я буду в якомусь, умовно, ровно в якійсь військовій частині. Ну, в нас такі реалії зараз життя, вам підкажу, які є. От, і звичайно, що перше, яке б могло би бути в мене бажання, це завершення військових дій і відвід артилерії мінімум на, там, на 100 кілометрів від бойових дій. Все. Тобто це, я думаю, це бажання практично всіх людей, які проживають на території України. Ну от, сформулював тобі. Добре, дивись, ну ти описав щойно свою стресостійкість. Ти, напевно, не хотячи це зробив. Ти стресостійка людина, тобто ти настільки спокійно це говориш. Ну, я спілкуюсь з багатьма людьми, тобто, які проживають в Україні, тобто, в мене багато друзів, багато рідних, близьких. Тобто, на фоні великої кількості розмов я бачу тобі стресостійкість. До речі, як думаєш, харчування впливає на твою стресостійкість або контроль харчування? От давай, от мені дуже важливо, щоб ти правду сказав. Я не говорю там про наркотичні засоби типу марихуани. Я тобі говорю про харчування. От ти можеш підтвердити, що якщо ти там стараєшся більш наповнити організм, ти стресостійкіша людина? Ну, давай я тобі зразу скажу, це що найгірше впливає, ну, чисто так, солодкі. Тобто, якщо з'являється якась більше солодкого в житті, в моєму, там, там якісь субота, неділя прийшла, там, Десь були якісь гості, десь додому принесла якісь солодкі жінка. Ну і ти, типу, а що в холодильнику? Дивишся, відкрив холодильник. Ага. Типу, зразу бачиш торт. Такий, все, торт захавали. Ну а потім воно повертається таким, що, знаєш, отримав миттєве задоволення. Ніби кайфанув, а потім якось, коли треба йти щось робити, ти відчуваєш, та ні, я поїв, коротше, треба відпочити, там повний живіт. Ну, умовно. Ну і таке саме після алкоголю. Тобто від будь-якої дози алкоголю, тобто ніби з одної сторони, ти якось думаєш, що я зараз відключуся від якихось там переживань, від якихось там думок. От. А після алкоголю навпаки приходить якесь більше спустошення. Ну, чисто в мене. Тобто я алкоголь, в принципі, зараз не вживаю, але час від часу буває, розумієш? Ну, бо... Добре. Це те, що ти сказав, як наслідкові продукти зменшення стресостійкості, так? Коли ти наповнюєш своє тіло нутрієнтами, відповідно, ти відчуваєш, що ти такий, о, сьогодні я контролюю цей день. Сьогодні я принаймні контролюю себе, срав пес. Ну, то обов'язково, як сказати, обов'язково якогось режиму притримуватися, ну, харчування. Тобто, ну, що, як тобі сказати, ну,
Тут складно пояснити, тому що в мене готує їсти дружина. Тобто я заходив дуже-дуже-дуже здалеку. Тобто я шукав собі дружину таку, яка буде... Ну, це, напевно, мій головний секрет. Ну, добре, ладно. Дійшли до того моменту. От ще коли на етапі пошуку дружини, своєї майбутньої, тобто, я розумів, як я хочу, щоб вона харчувалась, і що вона готувала плюс-мінус їсти, і мій шлунок то сприймав. Ну, окей, то от мій, напевно, найбільший секрет. Тобто, тому я, напевно, так спокійно не прошу Ростик там підкажи мені щось. Там мене жінка щось наготовила їсти. Я знаю, що воно свіже, добре, вона в тому розбирається, вона вміє гарно комбінувати продукти, вона вегетаріанка, тобто я знаю, там ми не їмся м'яса, умовно. Я вже собі м'яса десь піду, ми їмся десь в гостях, або на замовленнях, або в якихось, ну, в ресторанах не зараз, але з замовниками швидше, бо вони люблять і все. Проставляються. Зрозумів, рятувальне коло – це дружина. Дружина рятує тебе від зовнішнього світу зла у харчуванні. Бачиш, вона в тебе здобула певний рівень кваліфікації, ти кажеш, веганство, та, і вона підтримує ще й свого чоловіка. Абсолютно. Вона, наприклад, дитині вона м'ясо вона готує. Тому що є чітке розуміння, що там до 4 років там, дитину треба там індичі м'ясо, куряча грудка, там кролик, відповідно, вона от розуміє тих людей, спеціалістів, розуміє і слідує їхнім порадам. От, і то робить. Тому я не запарюся. Я розумію, що я в тому некомпетентний, тобі кажу. Мені там свині, кури, індики, знаєш, воно мені все-таки майже однаково. Тобто мені головне, що... Далекі я від того. Просто кажу, далекі, абсолютно далекі. Супер. Ну і в принципі ти не зобов'язаний бути близько, бо для цього завжди є люди, які тебе підтримують. Добре, тоді в мене список запитань вичерпаний. Скажи мені, будь ласка, отак, можливо, в тебе є. Ми говорили, що все-таки там буде половина на половину, але я підозрюю, що в тебе немає списку запитань. І може є якісь провокативні такі. Я тобі можу злити секрета по тому, що я навіть сьогодні зрозумів з приводу нашого законодавства. Ну, я бачу, це тема насправді вона торкнулась всіх. Давай тоді розкажи, чому б і ні, давай послухаємо. Я думаю, що люди зможуть отримати не лише користь, та, але і практичну користь. Просто не ментально, але практично. Ну, давайте так. Які поради я можу дати? Перша порада – це знайти одного, двох, трьох кваліфікованих експертів, тобто там, наприклад, адвокатів в першу чергу, які щось говорять, і ви чуєте, що вони говорять, і розумієте. Тому що є навколо дуже багато людей, ну реально дуже багато, і всі говорять, в принципі, от повторюють той текст, який написаний умовно там в законі, в постановах, в указах. От. Але я зрозумів по собі, що от я їх слухаю, але не розумію. По-перше. Тобто, потім після того від всіх інших експертів, яких там я не розумію, про що вони говорять, відписатися від них. Тобто вже залишитися там з двома-трьома. Ну, тому що є певний спектр уваги. І, по-перше, я не маю часу, щоб за всіма слідкувати, а по-друге, якщо я буду там всіх підряд слухати, то а інформація, по суті, ну, така, ну не то, щоб така сама, але
умовно всі про одне і те саме говорять, там, переказують власними словами. Для того, щоб в них були перегляди і для них зверталися. Можливо, вони є компетентними, а можливо, вони не є компетентними. Тобто тут важливо знайти компетентну людину, яка працює в даній галузі, яка має досвід, і в якої є результати успішних кейсів. Тобто, якщо ми говоримо про адвоката, це має бути адвокат в військовій справі. Ну, відповідно, якщо ми проводимо аналогію, то там, можемо взяти там, тебе і інших там, дієтологів. Так? Все, людина підходить, дієтолог якийсь там. Ну, вона розуміє, про що він говорить, вона відчуває цінність. То хай вже його слухає. А людина, яка тебе слухає, там, хоча б почула раз, другий, третій, звернула на тебе увагу. Воно ж не просто так відбулося, якщо людина якась звернула на тебе увагу. Ну. Не розсіюватись. Концентруватись, бо буде кусати всюди, по кусочку відірве від вашої уваги, цілісної уваги, по кусочку відірве усюди і нічого не буде з того. Так. Це дуже, дуже чітка рекомендація, так. Дякую. І дуже легко заплутатися. Дуже легко заплутатися в тих трьох соснах, ну, тому що я прекрасно розумію, що я деколи дуджу, і розумію, що навколо мене люди навіть не хотячи, от є дуже такий важливий, я думаю, кейс, що не думайте, що люди вас там прагнуть обманути. Можливо, ці люди самі до кінця не розуміють, про що вони говорять, або ви не до кінця розумієте, про що, там, про що вони говорять. У них є, наприклад, якийсь досвід. Є, а у вас того досвіду немає такого досвіду. І там в якомусь моменті то спрацювало, але відповідно то якийсь був унікальний випадок. І все, і от людина розказує про власний досвід і унікальний випадок. А ти такий, та ні, в мене не так. От навіть зараз ми, якщо кажемо, в мене не так, то, відповідно, я тобі можу сказати, що от який в мене випадок. От я свій випадок конкретно знайшов. Тобто це є батько, інвалід другої групи. Але з новим указом президента, після 18 травня, він його там уточнив. Можна так сказати. Уточнив, і там є підпункти уточнення, і там є написаний текст, і розберися в ньому. Відповідно, є випадок, що там може бути батько, інвалід другої групи, першої групи, мама може бути, там може бути батьки дружини можуть бути інвалідами першої, другої групи. І є таке розуміння, як постійний догляд. І дуже багато людей от якраз плутається в тих трьох соснах, тому що дуже за багатьма людьми не потрібен постійний догляд. І ніхто з лікарів не дасть висновку на там, медично-соціальному цьому МСЕК, на медично-соціально, медично-соціальна експертиза, вона якось так розшифровується, не дасть висновку, що за цією особою потрібен постійний догляд. І людина не думала, що їй, що вона ті документи подасть, вже зібрала там ту довідку, свої документи направила, відправила їх туди, де їх мають розглянути, і їй приходить відмова. І відмова чорним по білому написано. Там, ваш, наприклад, рідний, там, дієздатний,
за ним не, типу, ви вказали там, що за ним потрібен постійний догляд, а в лікарська медична експертиза було написано, що там не було написано, що за ним потрібен постійний догляд. І все, і вам не дадуть відстрочку. Розумієш? От. І далі, виходить, людина, та як ж, в мене ж батько там інвалід там другої групи, чи мама інвалід другої групи, от я там за ними доглядаю. А вони вам дають відповідь, каже, у вас є інший член сім'ї, не військово зобов'язаний, який може здійснювати цей догляд. Все, вони тобі, коли ти знаєш, коли ти вже все зробив, все відправив, а тобі прийшла негативна відповідь. І після того тебе вже цей, ти вже в базі, тебе вже, знаєш, тобі кажуть, ну все, приходьте до нас, проходьте лікарську комісію, та й підете служити. Ну, ти, типу, якби, бій програв, умовно. От. І відповідно, тут можна придертно, не то, що придертися, тут треба кожне слово розуміти. Якраз суть мого випадку – це те, що мій батько не потребує постійного догляду, але я можу бути його опікуном і отримати відстрочку від служби в армії, якщо немає нікого іншого, хто може ним опікуватися. Як ти думаєш, що відбулося? Моя мама пішла, то й розвалися статки. І каже, це єдиний варіант законний, який має спрацювати. Ну, тому що є... Є по чорному, по білому написаний закон. Ти, відповідно, слідуєш букві закону, все виконуєш по букві закону і маєш, по суті, шанс, ну такий вже такий серйозний шанс отримати відстрочку. А в інших випадках ти програєш. Якщо ти не серйозно підійшов до того, що ти робиш. Ну, бо то життя. Добре. Все? Клас. Дякую тобі. Дякую, що ти поділився. Насправді, кожен... Ти зрозумів? Треба... Ні. Так, я зрозумів механіку, наскільки ти глибоко занурився. Я бачу, що немарно пройшли ці 20 годин. Давай я ще одне додам. Давай вже, хто цей... Можеш то злити окремим відосом, коротше. Воно набере багато переглядів. Ще один прикол. Прикол в тому, що... Це має бути, наприклад, одна особа, ну, наприклад, якийсь син. Це не може бути, там, якщо є два сини, чи там дві доньки, ну, умовно, це має бути якась одна конкретна людина, так? Типу, от є в батьків, наприклад, один син є, так? І як ми можемо зрозуміти, як представник ТЦК можу зрозуміти, що у батьків є лише один син. От ти чоловік, який там отримуєш документи, і ти з того переліку документів, які ти отримаєш, ти маєш прийняти рішення, чи та, чи ні. І ти маєш зі своєї сторони маєш придумати все наперед, які всі документи ти повинен подати, в якій вони повинні бути в формі, як вони повинні виглядати, для того, щоб в тої людини не було шансів прийняти якесь інше рішення. Ну, умовно. Щоб ти виграв, правильно? І виходить так, що є свідоцтво про народження, де вказано, що хто є твоїми батьками. Там. Є моє свідоцтво про народження, мама такий, тато такий. Так? А як ми можемо дізнатися, що в мого батька немає більше інших дітей? В паспорті не написано, в довідці лікарняній не написано, в моєму свідоцтві не написано. ЗАГС не видає таких витягів, висновків. В них немає такої функції видавати
такої інформації, що в такого-то чоловіка немає більше дітей. Ну, ми просто не законодавчо не вклали такої функції в ЗАГС. Ну, типа. І що робити в такому випадку? В такому випадку чоловік, ну, тобто батько цього сина, повинен писати заява, я такий-то, такий-то. Все, та документи прикладають такі-то, такі-то. Я там заявляю, що це, там, наприклад, це є мій один син, більше в мене інших дітей немає. Я от, коротше, під тим підписуюся, і це є, по суті, якийсь такий факт. Що якщо працівник ТЦК виявить, що типу, є така заява, але людина збрехала, то він дасть відмову. Але з іншої сторони, якщо він буде мати ту заяву і побачить, що ніби інших дітей немає, ну заяву приклали, ну нема куди діватися. От так. Прийняв. Добре, Олежик, дякую тобі, низький уклін за таку інформацію. Спойлер такий, бачите, для вас був. В мене ще є таке питання до тебе. Я дуже багато збираю коментарів. От люди, ну, знаєш, довіра. Є таке поняття, як довіра, є таке поняття, як ти хто чоловіче, знаєш, от можна тобі довіряти, не можна тобі довіряти. От все ж таки, як тут ти не маєш запитань до мене, так? Тобто я тобі задам запитання про мене, бо багато людей не знає. Хто то такий, той Ростислав Романів, та? Клієнти мої там бачать мене під одною призмою, які там приходять з Лондона, з Америки, з Іспанії, з Венесуели, з Куби. Вони приходять, вони там по своїй призмі бачать мене. Ростик там, хтось там каже, що я їм допоміг там зробити, ну, не буду говорити врятувати життя, вони самі собі рятують життя, приходячи на раціональне харчування. Просто вони змінюють свої стилі життя, вони допомагають своїм органам, вони знають мене, як я комунікую в роботі. Та? Ми ж тобою були в важких часах. Тобто, коли там, я не мав де жити буквально, тобто я приїжджав до тебе, я жив за містом, добирався до тебе, тобто харчування було різне в нас, та, але з одної тарілки. Ти мене знаєш, як ніхто інший, тому що, ну, ми з тобою проводимо багато часу, і ти знаєш мене справжнього. Ну, так люди думають. І мені пишуть запитання, хто ти такий, розкажи, що в тебе в душі, ти взагалі щаслива людина, нещаслива людина. Можеш мене трішки описати, як ти мене знаєш під призмою тих років, що ми з тобою знайомі? Відчай дух. Ну, можу тобі сказати, що коли я згадую про тебе, ну, наприклад, там якісь там скільки то років назад було? 4, там, умовно, 6-7 років назад, так? То я можу сказати, що я був такий більш невіруючий в якісь чудеса, в якийсь успіх. Якісь сили змін, ну, типу, я такий робимо. Тобто, то дерево, то метал, там, то можна поєднати, то можна не поєднати. Ну, а ти міг все, там, класні, всі люди класні, там, давай можна зі всіма все робити. Я думав, то куди з ними щось робити? Вони взагалі якісь незрозумілі люди, я би навіть з ними нічого не мав би навіть нічого спільного, навіть би з ними не говорити, тому що а на що вони мені взагалі потрібні? Ну, типу, на що вони мені потрібні? Типу, я собі живу своїм життям і все. Типу, для чого мені якісь люди? Ну, умовно. То я роблю те, що я роблю, отримую результат і власний час витрачаю, ну, швидше на якісь такі більш матеріальні штуки, так? От. А зараз, типу, як я згадую про тебе, то я думаю, я не то щоб заздрю, я швидше пишаюся. Пишаюся тобою, що ти коротше, не морозився від своїх мрій. Ну, якими б вони не були. Ну, деколи вони були такі відверто
відверто смішні, але в нас що ми зробимо? Ми такі є, розумієш, там, кому що подобається, там. Комусь там хтось хотів якусь тачку, коротше, а ти хотів там змінювати своє життя, людей навколо, там прямо міг приставати до людей, умовно, що там нав'язувати, ну, можливо, і нав'язуватись. Ну, я теж нав'язуватися, але на що мені змінювати життя в якусь їхню сторону краще, то для чого? Тратити на то свою енергію. Ну, а ти, відповідно, тратив на то свою енергію, і завдяки цій енергії, яку ти тратив на людей, тобі якийсь приходив зворотній зв'язок, якийсь новий досвід, нові емоції, нові переживання, тобто, і ти ріс, відповідно. Я зараз розумію, що я сижу у Львові, як той хорбат, ну, умовно. Розумієш, хоча я міг, якби якийсь момент, не те, щоб ну, навіть довірився, чи якось повірив в те, що ти говориш. Ну, тобто, я би зараз, не знаю, там, де, міг бути там в Америці, там, будувати якісь заводи, чи робити якісь пасивні будинки, розумієш? Тобто, моє життя би могло абсолютно по-іншому розвинутися, якби мої нейрони сприйняли от твій якийсь твій емоційний рівень. І все. Зрозумів. А от той євроїтолог засранець за той. Йому можна Ні. довіряти? Чи тобі можна довіряти? В чому тобі можна? Тому євроїтологу, тому Ростиславу Романіву, той під євроїтолог, знаєш. Прийшов і тут хоче допомогти. Дивися, я тобі скажу від себе. От я зрозумів, що от в продажах ну там я не закрию всіх клієнтів. Умовно. Тобто, я розумію, що не всі будуть задоволені. Тобто, тим, як я зробив роботу. От, чесно, ну, про тебе не можу казати, тому що в мене життєвий досвід інший. Тобто, і я зі своєї сторони, от так само, кожен раз, знаєш, думав, а чи добре я все зробив, а чи людина задоволена, чи людина не задоволена, а можливо щось би можна було краще зробити, а чи вона мені довіряє, чи не довіряє, ну, умовно. Але потім дорослі дядьки мені сказали, каже, не пер собі голову, каже, дали тобі гроші, раз тобі дали гроші, то значить тебе цінують ті люди, а ті люди, які там не хочуть тебе бачити, наприклад, чи не раді, що ти до них приходиш. Ну, ти не приходь до них. Абсолютно не приходь. Не приходь до них, не звертай на них увагу. Тобто ті люди, ну, тобто не розуміють, що ти їм пропонуєш. Тобто в них там інший кут зору на життя. Ну, вони тобі, ти не будеш з ними щасливий, і вони з тобою не будуть щасливі. І ти не можеш, і не варто задумуватися, чи ти щось погано робиш, чи вони щось погано роблять. Ну, умовно погане, там несприйнятне одне для одного. От, і чим довше я живу, тим більше я розумію, що люди — це є ірраціональні істоти, ірраціональні в першу чергу, тобто життя яких залежить від власного досвіду, від навиків, які вони здобули, від тих людей оточення, з яким вони комунікують, і від якого, і від оцього от відкритого елементу до подальшого розвитку. Тому що ти, якщо ти не адаптуєшся до сучасного світу, ти і не розвиваєшся, і деградуєш. Ну, умовно. Тому я тобі хочу сказати, що не заморочуйся. Ну, взагалі не заморочуйся на те. Тому що... всі звони, чекай, перепрошую. Тому що після того, як я, наприклад, аналізую ситуацію, я розумію, я для людини там все старався. От реально, от в мене, знаєш, може, якось, в мене не то, щоб ніша тверда. Тобто, якщо я щось роблю, я конкретно розумію там,
абсолютно всі елементи того всього, що я роблю. І я розумію, там сижу, думаю, там, ага, я то зробив, ну, абсолютно все зробив, людину там привів до результату, ми з нею там конкретно про щось домовлялися, а потім та людина така, та ні, ми не домовлялися. І я кажу, ну та, раз ви так кажете, то кажу, добре. Кажу, був вас радий бачити, до зустрічі. Та й все. І потім... Якщо взяти ту нотку, так? Я просто запитання от даю, погано чую, зараз. Під відео мені пишуть запитання. Кажуть, ти хто такий євродієтолог? Тобі можна довіряти? Ти мені як людині би довіряв? От ти мене ж знаєш найкраще, ну тобто от ми з тобою спілкувалися. Ну, просто щоб розсіяти недовіру зовнішнього світу. Якщо ні, то скажи ні, я не довіряю цьому ростику. Тут є простий, знаєш, тобто коли ми були малі, та ти кажеш, ти жив в мене вдома. Ну, раз ти жив в мене вдома, ми їли з одної миски, то хіба я тобі не довіряв? А люди цього не знають? Ну, просто це... недовіра, використання. Ну, недовіра, ми разом не довіряли, їли з одної миски. Ну, типа, ну і що? Ну, то не про то йде мова. Може, ти того не розумієш? Йде мова про те, що ті люди, в першу чергу, транслюють свій особистий, внутрішній світогляд. Якщо вони кажуть, а ти хто такий? Якщо вони не розуміють, хто ти такий, вони, може, в першу чергу не розуміють, хто вони такі. Ну, в мене, наприклад, я спілкуюся, в мене немає такого. Абсолютно, мене, ну, таке питання, як ти кажеш, з тими людьми, з якими я спілкуюся, ну, нема такого питання. Розумієш? Ну, взагалі нема такого питання. Це близьке коло, бачиш, я тобі кажу, коли відео там набирає 200-300 півмільйона переглядів, люди такі, євродієтолог, ну, ви впевнено говорите, але я взагалі вас не знаю, тобто, я не знаю, чи вам можна довіряти. Я не знаю. Добре, я в такому випадку би сказав, окей, позичте мені там 100 баксів, позичте мені 100 баксів, а потім через півроку я вам їх віддам. От. Підходить вам таке? Ну конкретно, давай конкретно з ними говорити. Ну, типа, довіряв, знаєш? Ну, типа, довіряти в чому? Довіряти, ну, є різні, є цілий вимір довіри, розумієш? Абсолютно є цілий вимір, в чому довіряти? Як вам можна довіряти? Знаєш, може він там думає, що ти його там обманюєш в тому, що ти там робиш там вправи там 3 рази на тиждень. Може він думає, що ти його обманюєш, що ти там прям качалку ходиш день, жмеш, і потім такий ходиш гарний, накачаний, він тобі не вірить, що ти 3 рази в тиждень займаєшся. Він ж того не сформулював якогось запиту. Тобто його запит, як тобі можна вірити, в чому вірити, як вірити, тобто давай. Можна витрачати на от таких от твоїх коментаторів, там реально там півгодинки часу разом з чатом GPT. Чат GPT буде генерувати думки, в чому могла бути висловлена недовіра того чи іншого індивідууму. Я думаю, чат GPT з тим добре справиться. Ну, типу, Не заморочуйся. Є арифметична статистика. Просто є арифметична статистика. Якщо ти там більше, ніж половину зробив добре, ну, як то не накосячив, то вже добре. Якби ти там накосячив там, в 90%, там, то тобі 9 людей з 10 писали, що ти там косячиш, чи вони тобі не довіряють. Тоді би варто треба було б задумуватися. Ну, тобто, те питання, яке ти мені задаєш, це задає питання собі всі медійні люди, які досягають певного рівня розвитку, якоїсь, не то щоб аудиторія, якоїсь кількості переглядів,
в будь-який темі, в будь-який, то не євро-діатолог, це може маєш машини, бізнес, там, інфобізнес, розумієш? Тому що я тобі скажу наступне, я тобі скажу, що люди навіть в сортах знань не розбираються, ну ніяк не розбираються, абсолютно не розбираються. Якщо ти хочеш послухати про знання, про інформацію, знання, вміння і компетенції, можемо зустрітися наступного разу. Тобто це є інформація, я тобі подам зрозуміло цю інформацію, і ти собі не будеш більше задавати такого запитання в коментарях, хто я, чи мені можна довіряти. Ну, ти нормально живеш? Нормально живеш. Типу, класно, красунчик, все добре, все добре. Ну, якби тобі не можна було би довіряти, тобі б був якийсь там, не знаю, якимось антисоціальним бомжом. Ну, це найкращий аргумент, який я сьогодні отримав від тебе. Це супер комплімент. Ні, насправді дуже дякую. Мені подобається наша така розмова, яку ми вели. Я, знаєш, думаю, що варто, та, ти правий, варто буде повторити, треба буде, можливо, зібрати якісь запитаннячка від наших любих глядачів. Ну так, давай так, хочеш, давай це, хочеш, збирай самі трешові запитання, от самі трешові запитання збирай, які будоражать твій мозок, а я їх просто візьму та й виверну, коротше, з них кішки з тих запитань. Прийняв. Добре, Олексій. Супер. Я, напевно, буду тобі низько клонятись за те, що ти прийшов, за те, що ми з тобою поговорили. Я тобі дякую за ту твою конструктивну бесіду, тому що мало людей можуть настільки роздеталізовувати, розм'якшувати оцю тверду поверхню. І це талант. Дякую тобі за те, що ти його розвиваєш. Як 5 років тому, так і зараз. Олег росте в тому напрямку. Вітаю тебе з тим, що ти знайшов новий лайфхак просування себе у більшу свободу. Це теж класно. Лайфхак має підписати органи, яких Міністерство оборони наділило правами та повноваженнями. І тоді я не знаю, тоді як в мене буде можливість, я рвану до тебе на пляжик позагорати. Ми тебе чекаємо, і ти знаєш, номер телефону, можеш дзвонити, і ми з тобою це обговоримо. Супер, я дуже всім дякую за тих, хто приходив сюди, за тих, хто виходив звідси. Да? Ви, сподіваюся, взяли щось цінне, взяли щось, якусь краплинку користі. Це відео буде подроблене, ми будемо мати короткі рілси, так що підписуйтесь на TikTok, на Instagram, на Telegram, підписуйтесь на Facebook, тому що там всюди різний контент, різношерстний, хочете довше, YouTube, хочете коротше, TikTok, Instagram, хочете пости, Facebook, де вам комфортніше отримувати інформацію про раціональне харчування, туди і забігайте, тому що якщо ви зараз цього не дізнаєтесь, ну, гармонію душі та тіла насправді здобути важко, коли у тебе просто метеорит, і ти хочеш пернути за столом і говориш про високі матерії, як відкрити п'яту чакру на сьому зірку, а насправді в животі боляче. Та? От знаєш, є такі люди, в них все болить в животі, ти бачиш, вони червоніють, бо стримують себе від якогось там болю. Та? І вони говорять тобі про відкриття радості та щастя, попиваючи своє молоко там з кавою, ну, лате це називається ще. Та? І тим більше пошкоджуючи свій організм. Ну, наприклад. Ось, треба бути адекватними, свідомими, і раціональне харчування допоможе. Воно допомогло великій кількості людей і допоможе тобі, хто дивиться оце відео. Олегу вже все допомогло і ще буде допомагати. Олег молодець, мені подобається, що він ціленеспрямований. Дякую тобі, Олеже, за те, що ти прийшов, за те, що ми з тобою могли покомунікувати 2 години майже. Це був майже рекордний вид трансляції. Дякую тобі. Тримайся, братику, тримайся, все, ми з тобою, на зв'язочку. Тіктокери, ви як там?